Український боксер Тарас Шелестюк піднявся на 6-ту сходинку у рейтингу боксерів напівсередньої ваги, за версією Всесвітньої боксерської організації. На початку грудня він посідав 7-му позицію. У цьому році Тарас боксував тільки в одному поєдинку. У червні він нокаутом у 3-му раунді переміг Хесуса Родрігеса. У 2018 рік він йде, маючи 16 перемог і жодної поразки. Шосинський боксер Іван Риткач в оновленому грудневому рейтингу Міжнародної боксерської ради у легкій вазі посідає 37-му сходинку рейтингу. Його бій проти американського боксера Джона Моліна визнаний кращим у 2017 році. Опоненти побували у нокдаунах та у 4-му бій закінчився нокаутом Риткача. Шосинський боксер Максим Галініч виборов бронзу міжнародного турніру в Азербайджані. У Баку змагалася молодь класу А. Уродженець Сумщини переміг у фінальному поєдинку в ваговій категорії до 52 кілограмів. Загалом українська команда посіла 3-тє загальнокомандне місце, виборовши 5 медалей. Запорізькій школі важкої атлетики імені Леоніда Жаботинського присвоїли вищу категорію. Згідно з наказом Міністерства молоді та спорту України, обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з важкої атлетики імені Жаботинського тепер має статус спеціалізованої школи вищої категорії. Нагадаю, Леонід Жаботинський – родженець Краснопілля, олімпійський чемпіон з важкої атлетики, чемпіон та рекордсмен світу, чемпіон Європи. Останні роки мешкав у Запоріжжі, де помер у січні 2016 року.